От така типова у нас ситуація цього року. От такі соняшники маленькі, невиповнені, нема зерна. Те зерно, яке сформувалося, воно, ну, воно навіть не виповнилось. В ньому нема семені, тільки шкурка. Це одне з полів Руслана Нероди. Експериментальне. Фермер говорить, врожай не збирали. Невигідно. Планує, не обробляючи ґрунт, посіяти тут зернові. Загалом чоловік обробляє 1100 гектарів землі. Вирощує різні культури – зернові, олійні та нишеві. Цього року 30% землі засіяв соняшником. В цьому році деякі культури нас здивували, бо була врожайність. І деякі, скажімо так, навіть не культури, а деякі поля показали, що потенціал є навіть в такому році. Але взагалом ситуація дуже погана. Десь в 3 рази менше ми отримали врожаю, ніж зазвичай. Руслан Нерода говорить, причин неврожаю декілька. Одна із них – посуха. На наш врожай погано впливає не тільки сам факт, що в нас посуха, але й нерівномірність розподілення волої. Тобто, коли треба, вона не випадає, а іде якраз тоді, коли не треба. Це зіграло дуже погану роль саме з соняшником. Коли йому треба було корінню, треба було йти вглиб, то в нас були рясні опади влітку. І тому все коріння залишилося на поверхні. Фермер каже, з огляду на врожайність соняшнику буде скорочувати посіви, або ж і зовсім відмовлятися від вирощування цієї культури. Ми побачили дуже гарні результати цього року по льну. І це культура, після якої і зернові дають набагато кращий врожай. Тому і ціна майже вирівнялась. І що саме головне для нас, це ринок льону. Він нарешті почав працювати, тобто покупці почали змагатися за продукцію. Я сподіваюся, що клімат не настільки зміниться, щоб ми взагалі відмовились від нього. Бо ну, соняшник – це цікава культура для вирощування, це непогана культура, як для сівозміни, але ми будемо рідше повертати її на поле. Директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Піскун телефоном сказала, що інформації щодо зібраного врожаю в Миколаївській області поки немає. Соняшника триває збір врожаю. Інформація буде тільки після того, коли ми отримаємо статистичну інформацію. Зараз фермер вже посіяв озимі культури. Говорить, сіяли в суху землю. І через відсутність дощів сходи відбулися не у вересні, як це було заплановано, а в жовтні. Все зміщується. В нас менше термін вегетації буде. І тільки-тільки зараз накльовується. Тільки зараз воно всходи. І, звичайно, що посівна в суху землю – це набагато гірше, ніж посівна в вологу землю. Тому ми вже бачимо, що будуть якісь зменшення по потенціалу. В жовтні, за прогнозами синоптиків, у Миколаївській області опади будуть, але помірні. Кількість їх по області буде різна. Якщо на півночі та північному заході області це буде близько до норми, то південний схід області там буде трохи нижче норми, тобто недостатня кількість вологи для цього періоду. Такі кліматичні характеристики мають сприяти добрим сходам, бо ще невідомо їх характер цих сходів, це буде відомо після того, як рослини почнуть рости. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.